Апостол зник. Найстарішу друковану книгу України, видану Іваном Федоровим ще в 1574 році, вкрали з чи не найбільшої бібліотеки України – Вернадського. На аукціонах вартість такої книжки оцінюють в середньому 1 мільйон гривень. За словами столичної поліції, до будівлі прийшов перевіряльник, показав документи, попросив надати конкретні книги для огляду, після чого непомітно зник з однією з книжок. Водночас гендиректор Національної бібліотеки запевняє, зник не апостол Івана Федорова. Книга «Апостол», надрукована Іваном Федоровим ще у 1574 році у Львові, найстарша друкована книга України, яка зберіглася. Один з екземплярів знаходився ось тут у філії номер 1 бібліотеки Вернадського у відділі стародрукованих та рідкісних видань. У філії журналістам не раді, коментувати будь-що відмовляються, посилаються на таємницю слідства. Кажуть, нічого не говоритимуть. Имел место случай, правильно, но мы сотрудничаем со следствием, следствие ведет. Но сейчас мы только напортим все, будоражим, все это ляжет на дно. Книгу вкрали ще 10-го числа, але галас здійняли лише сьогодні. Міліція розповідає, в той день прийшов перевіряючий здійснити звірку наявних у бібліотеці книг. Видання досліджував в окремому кабінеті. Кілька разів виходив-заходив і врешті-решт зник разом із книгою. Він пред'явив посвідчення представника контролюючого органу і копії документів. Скрізь було написано «копія вірна». Зараз всі вони долучені до матеріалів кримінального провадження, ну, тобто все, що лишилося після його виходу з бібліотеки, ну, тобто це все підробні документи людей, які там вказані, не існує. Видання безцінне, а тираж обмежений. Директорка музею книги і друкарства України Валентина Григорівна відверто переживає за те, що сталося в колег. В їх музеї зберігся такий самий примірник «Апостола». На щастя, цілий і неушкоджений. Ця книга, невідомо, який був її тираж, але дослідники встановлюють тираж згідно тих архівних документів, які збереглися, не конкретно цієї книги стосується. І відомо, що тираж таких видань того часу встановлюється. Встановили від 1200 до 1500 примірників, якщо це стосується літургійних видань. Якщо ми з вами говоримо про «Апостола» Івана Федорова 1574 року, то ця книга на сьогоднішній день лише в наукових каталогах зафіксовано більше, ніж 113 примірників. Протягом дня подробиць викрадення фоліанту не додалося. Зате з'явилася інтрига. Гендиректор Національної бібліотеки Вернадського Володимир Попик в інтерв'ю заявив, вкрали, мовляв, не ту книгу, про яку всі говорять. Ми ніякої додаткової інформації не даємо. Тим більше, що вже на сайтах інтернеті вже всяка фантастична інформація пішла, яка далеко не відповідає дійсності. Ми не підтверджувати, не опровергати цього не будемо. В цілому річ йде не о той книгі, яка на сайті вказується, і Бог з ним. Тобто ви хочете сказати, що навіть не об апостолі йде річ? Речь идет не о той книге, которая указана на сайтах. В мережі йде мова про «Апостола» львівського видання 74-го року. Проте вперше книгу Іван Федоров надрукував у Москві. Той «Апостол» вийшов 10 роками раніше. І історичну цінність книга має не меншу. Євгенія Гарков, Павло Бондаренко, Спецкор 2+2.